Привіт, друзі! Хотів би до вас сьогодні знову звернутися, але уже із подякою за всі ваші коментарі, які ви залишаєте під моїми відео, також тим підписникам, які відповідають іншим підписникам, новим, які приходять на мій канал, і цим способом допомагають їм розібратися в якійсь певній ситуації. Також надають свої рекомендації. Тому я вам дуже вдячний за це і хочу, щоб наш YouTube-канал, він перетворився в таку велику гігантську платформу, на якій кожен заробітчанин зміг знайти потрібну йому відповідь, а не довірявся роботодавцю, не знавши при цьому польської мови, що є мінусом для наших заробітчан, тому що якщо ми, наприклад, приїжджаємо до Польщі на короткий термін, нам не потрібно вчити мову, нам не потрібно мучитися і тяжко працювати за маленькі гроші, які не прописані в законодавстві. А кожен ваш коментар, кожна ваша порада, яка взята виключно із вашої практики, допомагає кожному новому підписнику або ж глядачеві навіть, якщо він не є підписаний на наш канал, допомогти розібратися в конкретному питанні. Тому якщо ви навіть дивитесь це відео перший раз, то зрозумійте одне, що на нашому каналі люди живі, і вони діляться тільки живими історіями, які пережили на власному досвіді. Я витрачаю неабиякий час, щоб змонтувати одне відео або ж знайти відповідь на одне питання, а їх є десятки і десятки. Тому і ви, дорогі підписники, якщо ви маєте можливість витратити хвилину або ж дві, написати свою історію з вашого життя, я впевнений, що вона у вас є, і поділившись цією історією з іншими людьми, іншими глядачами, іншими заробітчанами, які приїжджають в Польщу до роботи, ну і в принципі не тільки, можете писати й інші історії. Ваша історія не тільки допоможе зекономити час або ж гроші, а також може просто допомогти врятувати людське життя. Мені дуже приємно дивитися, як ви коментуєте всі мої відео. Я хотів би і надалі для вас знімати такий якісний контент, який би вам підходив. Але у мене не вистачає просто часу знімати відео на всі ті запитання, які ви задаєте в коментарях під моїми відео. Тому, можливо, трошки будуть відео виходити з запізненням, але я ніколи не проігнорую ваше запитання і постараюся відповісти на це ваше питання. Ну, а наразі в мене, друзі, все. Сподіваюсь, я зміг донести моє прохання до вас і вдячність, звичайно. Ну і побачимось до наступного відео.